Ну а уважно за поєдинком Шахтар-Зоря стежив Едуард Цехмейструк. Все-таки дві команди, які йому достатньо близькі, правильно ж? Правильно. Там був дублі, там все-таки грав. Тобто ми... Це репетиція, Едуарде? І давайте от все-таки по епізодам цього матчу. Ну, якщо брати по епізодам, момент перший, да, возник. І Гладкий, якщо б добре попав, то, я думаю, мог відкрити счет. А так, в принципі, інтересна гра, і навіть несколько неожиданно. Ну, очень раскрепощенно играли обе команды, и как для зрителей это была, ну, такая игра, на которую приятно смотреть. Моменты непонятно, как бы, кто играл с Гладким, он оказался один, пробил, и тут уже Феррера, это нападающего хлеб, добивание. Все, как бы, все для Шахтера складывалось хорошо, пока не вышел Татовицкий, да, пока... Тогда появились проблемы. А так по моментам в начале ничего не предвещало, что будет такое обилие голов забитых. Вся игра... Я Катерина Монзуль. Понравилось. Мне вообще нравится. Ну, гарно, симпатично. Нет, в смысле нравится, когда женщины судят, как-то дисциплинируют и меньше какой-то грубости, хамства на поле. Ну, по ощущениям. И красивый жест в конце. С вручением цветов, то есть приятно смотреть. А Караваев, после того, как мы говорили, несколько неубедительных матчей, а сейчас, ну, приятно смотреть. Скорость, все по делу, подача, и Татовицкий из достаточно такой непростой ситуации забивает. Рахунок стає 1-1 після цього епізоду. Андрій Татовицький, який, бачите, знову стає джокером, тому що там вийшов, забив, тут почав вийшов забивати. Ну, і тут такий кураж вже пішов. В Зорі? У Зорі пішов кураж. Получалось много. И тут момент чуть-чуть бы, да, в ногу, и счет уже был бы 2-1. Ну, взагалі, я бачу, що прохідний двір у Шахтаря в обороні був в другому таймі. Ну, дуже легко. Ну, от подивіться. Тобто ви, тут можна було, до речі, пенальті ставити, наскільки я розумію. Да, ні, ну там би, якщо б раніше він упав, а тут уже просто він падав, уже видів, теряв м'яч. Ну, так, спорний такий. Ні, ну ставити можна завжди, ну не в цій ситуації. А тут небольшой рикошет і чудо-гол. Опять такую же девятку, как и в матче с Зарей. Очень, очень красивый гол. И... Матче с Днепром. Ой, матче с Днепром, да, извините. Тутовецкий, матче с Зорею. Матче с Днепром, да. Ну и началось, да, с ввода неудачного пятого. И дальше, ну, тут, конечно, так отбирать отбор. Сложновато. Неудачно, так отбирать, конечно. Ну, а тут немножко повезло, но упал прям в самую девятку. Хочу сказати, що Шахтар дозволив, як я вже казав, зіграти орендованим футболістам. Юрій Верендуб сказав, що він дозволить зіграти і в Кубку. Я після цього поєдинку, до речі, дуже сумніваюся. Я думаю, люди, орендовані ребята, які грали, грали свій фінал, міні-фінал. Мені так по настрою, тому що, як вони хотіли виграти, я думаю, вони, може, і самі десь розуміють, що є такий шанс, що вони фінал цей не зіграють. Тому викладувалися на 100 і навіть більше. Ну, Гладкий свой гол забил. На 74-й хвилині рахунок став 2-2. Гладкий забив свій гол. Футболіст, який, от, знаєте, як один тренерів колись казав, що він грає перший матч сезону і останній, дуже впевнено. Знаєте, як для тренера. Для контракта, для тренера, да. Ні, ну, на самом деле, здорово розібрався. Небольшая пауза і сповнив. Ну, і тут гол Тутовицького. Фантастика. Здорово розібрався. Ну, ні, тут не то, що розібрався, тут взагалі нікого не заметив. Він отримав м'яч, пройшов з ним і сповнив. Тут, конечно, обрезка и очень быстро вышло. Ну, вот, Игорь, дуже швидко втекают в контратаку. Это, наверное, фирмовый знак. Это фирмовый знак, это відбор м'яча з центральной зоны и вывод м'яча на фланг. Забігання сразу йде, роблячи чисельну перевагу и забираючи одного крайнего або одного опорного. И звільняється йому шлях до іншого рішення. В цьому випадку удар. А Андрій Тотовецький став першим футболістом за 21 рік, який зробив хитрик у ворота Донецького Шахтаря у чемпіонату України. Попередній був, до речі, от, ну, ми вже тут вже знаємо секрет, так само людина непересічна для українського футболу, це Олег Ящук, який 25 липня, будучи 17-річним, забив 3 м'ячі у ворота Донецького Шахтаря. Це було у 95-му році, от якраз, напевно, після цього матчу його побачив Андерлехт, і всю кар'єру він програв вже у Бельгії. Ждем. Так що от, бачите, отака от історія. Давайте послухаємо, що говорили після гри герой матчу і головний тренер команди, яка перемогла.
сезон у нас еще не закончился. У нас есть самая важная игра в этом сезоне. Это 21 числа, я думаю, финал Кубка. Я думаю, ребята смогут настроиться так же и показать такой же футбол, как сегодня. А то, что касается чемпионата, очень жаль. Я очень тяжело это перенес, ту борьбу. Хотя мы проиграли в честной борьбе команде «Днепр». Здесь нельзя гневить никого, потому что сами виноваты в этом. Где-то не дотянули иметь такую фору в 7 очков и ее так растерять. Конечно, обидно. Я уверен просто на 200%, что дадут сыграть всем, потому что ребята шли к этому очень долго. Считайте, они заслужили этот финал и будет просто... Ну, я уверен, что все будет хорошо. Мы разговаривали с мистером перед игрой. Он сказал, что и сегодня, и на кубок точно так же все ребята смогут сыграть. Приятно, что мы сегодня выиграли и подготовились как в плане психологически к финалу и, ну, и морально. Забили три голи і от кажуть зараз Татовицького у збірну вже почали. Ну так, я нічого не хочу коментувати по цьому поводу.